В общем, ми тільки вже зіграли віч, яку ми зазвичай граємо, коли люди прыгають і якось це все більш живіше, але вийшло так, що ми її зіграли перше, не важно. Я сподіваюся, ви підтримаєте нас надалі, так? Трошки якось живіше віч. Ладно, зараз зіграємо пісню, яку ми вже записали, в якої є вже символ, камінні рекламка. І пісня називається «No Wings».